Державні початки. Ми вже згадували стародавні початки часів Київської Русі, але якими ж вони були у часи гетьманів та пізніше? Саме за Богдана Хмельницького державна початка набула свого остаточного вигляду, який потім змінювався лише в деталях. У центрі гетьманської початки вміщене зображення козака з рушницею та шаблею. По колу нанесений напис «Печать війська його королівської милості Запорозького». На зразку 1698 року в центрі печатки розташовано герб Києва, а навколо легенда – печатка міська магістрату його царської величності Київської отчини. Українська Центральна Рада також мала свою початку, виконану за проєктом графіка і архітектора Василя Кричевського. Історія ближче, ніж здається. Вона у добре відомих речах і давно забутих предметах. Вона і у твоєму закордонному паспорті.